Так, добрий день всім. Я так розумію, ті, хто сидить, ті зі мною, правильно? Так, тобто я спілкуюсь лише з тими, хто сидить. Прекрасно. І ми не звертаємо увагу на фотозону. Угу. Прекрасно, дуже прекрасно. Я радий вас бачити. Дякую вам, що прийшли. Я до вас прилетів з Києва. Це столиця України. Звати мене Олександр Черкас. І сьогодні ми поговоримо про існування без цькування. Це тема воркшопу, майстерки. Її можна називати, точніше, той захід, який я буду проводити, можна назвати по будь-якому. Як захочете, так і називайте його. Зараз я вам вімкну одну музику, і ми щось зробимо. І ті, хто не прийшов, просто пошкодує. Перед тим, як я як завжди, знаєте, перед тим, як ми вімкнемо музику, дивіться, в нас є сьогодні девіз. Я так бачу, в нас одні дівчатка і один хлопчик. Сьогодні у світі святкується Міжнародний день дівчаток. І неважливо, скільки вам років, ви дівчатка, я вас вітаю. Так, і сьогодні ми з вами повинні плідно працювати, бути щасливими і не цькувати. Пам'ятайте, це наш девіз. Зараз буде музика, тому, будь ласка, ви підіймаєтесь і танцюєте. Це Юлія Харткіс. Вона закінчила кафедру фольклористики Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Минулого тижня співала на церемонії нагородження Global Teacher Prize Ukraine. Я сидів поруч. Пісня просто неймовірна. Я хочу, щоб ви її почули. От потрібно спочатку. Можна підійматися і танцювати. Можна. Я проти тебе стою, та слід не згадую. Заради тебе я все залишу. Місто закохує нас і зраджує. Місто наповнилося колишніми коханцями. Скільки нас зранами доторкнись пальцями. Ким тепер стали ми такі, як є. Підіймаємось і танцюємо. Білорусь підтримує Україну. Ви як в школі, знаєте, перший ряд поставили стаканчики, швиденько підіймаємось, дівчата. Музику гучніше зараз зробимо, або ви дискацію. Проти тебе стою і все пригадую, та розумію. Я розумію, я теж. Стаємо і танцюємо. Хто зраджує, місто наповнилося колишніми коханцями. Скільки нас Можна танцювати сидячи, можна танцювати очима, можна просто все. Ми такі, як є. Однакові такі, як є. Одинокі ми такі, як є. Задавновані такі, як є. Такі, як є.
Ми такі, як є. Однакові такі, як є. Одинокі ми такі, як є. Загравровані такі, як є. Такі, як є. Так, я вам дякую. Ви молодці. Всі сідайте, будь ласка. Діставайте конспекти і будемо писати. Але перед цим нам необхідно дістати телефони і сканувати ось це, що ви бачите. Скануємо швиденько, всі скануємо. Хто не відсканував, той запізнився. Скануємо знову. Швиденько, швиденько, скануємо. Скануємо. Рахую до 3. 1, 2, 2,5. 2,5. 2,5. Не хвилюйтесь, можна підійти. Я не цькую. Дякую. Просто я зараз хочу звідси вже відійти. Все, ви відсканували всі? То я чекаю. Ви можете тут сканувати. Ви підходьте до екрану. Можете ось тут. Скануйте всі, будь ласка. Хто не відсканував, ми можемо зараз створити чатик в Вайбері. Ви зареєструєтесь і все буде гуд. Все, відсканували, хто встиг, молодці. Тоді в нас буде ось ця гарна штука. Я мандрую назад. Сідаю типу пафосно, з вашого дозволу. Так, щоб не впасти. О, нас уже побільшало. Це дуже приємно. Дивіться, з чого ми почнемо? Я так само хвилююсь, як і всі, хто хвилюється. Тому я вже забув, що хотів говорити. Де мій блокнотик? Зараз. У мене тут все було записано. Хто ти є? Ми з вами слухали пісню Hard Kiss «Ми такі, як є». Як ви думаєте, хто ми є? Особистість. Ще хто? Ще хто, будь ласка. Так, дякую. Жінка. Угу. Вам пісня сподобалась? Ви можете її використовувати в роботі з учнями. Я думаю, воно зайде їм. Так, тепер нам потрібно об'єднатися в групи. На щастя, я з'їв всі цукерки, я про це говорив вчора. І тепер ми якось будемо об'єднуватись без цукерок. Тому давайте на пори року. Зима, літо, весна, осінь. Будь ласка, в 4 групи. Ні, давайте просто по порам року. Хто коли народився? Весна залишається тут, літо там, осінь там, а зима десь. Літо я, літо до мене, будь ласка. Весна залишається там, хто коли народився? Зараз. А осінь де? Весна де? Дві зими об'єднуються до літа, у нас буде синергія. І сідаєте.
У вас буде зима-літо. Це прекрасно. Давайте швиденько. Так, ви сідаєте там. Ого! То тоді зима повертається до зими, ми не будемо робити таких змін, а літо залишається на сцені. Прекрасно. Беріть, будь ласка, стільці на сцену. Нам потрібно сідати. Так, ви сідайте зручно, я до вас підійду. Сідайте там, так. Але я буду подумки ментально з вами. Ми будемо сьогодні працювати в групах. Але так як зараз жовтень, у мене є чарівні листочки, я кожній групі роздам один. Поки я його роздаю, ви, будь ласка, подумайте, ви вже зайшли на сайт, QR-коди, так? Відкривайте, будь ласка, той сайт. Це сайт громадської організації. Я її започаткував цього літа. Коронавірус так стукнув в голову, що в червні спочатку у мене створився YouTube-канал, потім я провів один майстер-клас вебінар онлайн, а потім в липні створив громадську організацію. Навіщо, ще не знаю. Для того, щоб рятувати планету. Минулого року я до вас просто приїздив проводити майстер-клас про булінг, а цього року вже я став головою громадської організації, не просто вчителем. І я сподіваюся, що вчителем я ще буду, але завтра я звільняюсь з роботи в школі, в якій я працюю. Тому що. Так. Це вже, здається, 7-ма або 8-ма школа. Я просто залишаюсь головою громадської організації, не цькуй. І зараз я вам роздаю аркуші, ці листочки. Будь ласка, напишіть на них в групою девіз громадської організації. Тому що громадська організація молода, і ми думаємо слоган «Найкращий оберемо». Добре. Я читав ваші санкани, які ви робили минулого року. Вони в мене є, і вони мене надихають. Подумайте, будь ласка. Ви думаєте зараз девіз для громадської організації «Не цькуй», яка в майбутньому буде міжнародною. У вас немає чим писати? Я зараз роздам. Візьміть, будь ласка. Я бачу. Все. Молодці. Але, будь ласка, не з інтернету. Можна акровірш, можна будь-як. У вас є 1 хвилина, і хвилина закінчується скоро. 1 хвилина. Я зараз входжу в роль вчителя. Найкреативніша пора року отримає подарунок. Похід зі мною до ресторану. Найкращого. Київського. І ніч у Парижі. Колись. Тому, будь ласка, працюйте креативно. Я вірю в ваші сили. Я вас не експлуатую. Я вас не експлуатую. Я вас надихаю і мотивую.
Все, хвилина. Хто готовий? Так, починаємо. Будь ласка, ваша пора року. Давай, говори, у тебя рисунок. Что, ты боишься? Да. Давайте я буду. Прекрасно, прекрасно. Прекрасно. Яка у вас пора року була? Весна. Так, весна нам пропонує ось такий варіант. Ми такі, як є, і це нормально. Прекрасно. У вас готово? Чекаємо. Нормально. Будь собой. Я такой, какой я есть. Дякую. І зима. Піднесіть, будь ласка, ваш аркуш. Зима ще працює. Кратка сестра таланта. Давайте вже клейте на мене. Цькуйте мене. Я прочитаю. Насилие не в тренді. Дякую. Насилие не в тренді. Давайте ми прочитаємо, потім. Прочитайте тоді. Так, а прочитати, я ж так не зможу. Мы танцуем и поем, мы команда Телебом. Вау. Переміни начнуться на твоїх уроках. І коли я приїду до вас, коли я до вас приїду, я вам все згадаю, все згадаю. Повірте, все згадаю. Так, ми не відволікаємось. Зараз у кожної групи буде можливість попрацювати в команді. Група, команда – це одне й те саме. У нас 4 пори року. Просто неймовірно, виходимо. Да, там команда. Беремо. Вони перші, неважливо. У вас є чарівний маркер. Дівчатка, у вас є чарівний маркер, ми слухаємо. Розтягуйте на 4. На 4. І є маркер. Всі інші пори року теж спостерігають. Ми його встромляємо сюди. Встромляємо. Це звучить смішно. Так. Українською. У вас є аркуш. У вас є аркуш. І вам необхідно за 10 секунд я зніму. Зараз ви тримаєте неправильно. От неправильно. Потрібно, щоб була ось тут дистанція. Десь 30 см. Так. Ви можете натягнути, але 30 см. Вам необхідно уважно слухати мене і мовчки намалювати на цьому аркуші сердечко за 30 секунд. На аркуші. Мовчки ви не можете говорити. Але дистанція. Сердечко. Малюємо сердечко 30 секунд. Було 10, але вже тепер 30. Все, дякую, дякую. Ні. Дякую. Далі, будь ласка, Літо. Заберіть свій аркуш. Літо, підходьте на сцену. Завдання те саме. Необхідно намалювати сердечко. «30 секунд. Неправильно. Дистанцію. Давайте, щоб всім рівно було. Це ви можете так учням. Робота в команді. Малювати можна будь-що. Малюємо сердечко, 30 секунд, час пішов. Мовчки.
Ні, не мовчки. Співаємо пісню про літо. Співаємо всі разом пісню про літо. Голосніше. Молодці! Літо! Ах, літо! Сідаємо, дякую вам. Так, далі весна, весна, весна. Ви були вже, молодці. Ви забрали своє сердечко? Осінь. Ваша черга. Давайте ми, можливо, там це зробимо, чи тут краще? Розбирайте так, щоб кожному вистачило кожній. Так. Так, для вас буде просто ви осінь. Ви теж відходите, щоб екран. І співаємо пісню про осінь, про вчителя білоруською мовою. Про вчителя білоруською мовою. І малюємо сердечко. Наставник. Фарбує вересень листы у осенней поле. Сошлися мы и я, и ты у родной школе. Молодці! А кожний з нас старейший став за цілий час. Я бачу, осінь хоче до київського ресторану. І, будь ласка, зима, зима, зима. А у них своя тусовка. Вони в віп-зоні. Я вчора знав, що там віп-зона, тому ми йдемо до них. Чи зима йде до нас? Ну, коли Говерла спуститься, повірте, буде снігопад. Навіщо? Беремо завдання те саме, малюємо сердечко, але так як ви зима, і вас багато, і ви вже мали час подумати. Так, подумали. Я розумію, що ви подумали. Я вас боюсь вже трішки. Ми дотримуємось дистанції. Дівчата, це вже так нечесно. Відходьте, відходьте. Вдвічі. Вдвічі. Втричі. І ще далі, ще далі. Так чому ми можемо туди відійти? І ще далі, спустіться з сцени. Спустіться, будь ласка, спустіться. Так. Подожди. Аркуш тут, і ми його не рухаємо. Ми не говоримо, дівчатка. Зима мовчить. Зима ще відходить. І ще, і ще, і ще, і ще, і ще зробимо зірочку. Сніжинку. А где аплодисменты? А де оплески зимі? Будь ласка, підтримаємо зиму. Поки всі інші пори роки плескають долоні, зима, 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 у вас все вийде, я вірю в вас. Снежинку рисуем. Ні, ви просто стоїте. Вам потрібно поставити крапку на цю вправу. Ставте крапку, будь ласка. Крапочку. Точка на карті. Прекрасно. Тепер ви співаєте пісню про зиму білоруською мовою. Синящою сніжною даль. Білоруською мовою. Ти богиня, як кличеш, послухай, на дворе ні машин, ні людей, на дворе ні машин, ні людей. Продовжуйте, продовжуйте. Так, дубль 2, я вже йду збирати гроші на київський ресторан. Нам їхати. Дякую, здавайте. Здавайте, кажу, давайте. Так, інші пори року зрозуміли, що зима перемогла. Тому, будь ласка, здаємо їй гроші. Караоке на Майдані.
Дякую вам. Було круто. Реально круто. Так, тепер повернемось до QR-кодів. Там ви бачили сайт, так? Це сайт громадської організації. Відкрийте, будь ласка, його. Поки ви шукаєте його на телефоні, я відкрию на екрані, хто не встиг. Там ви бачите антибулінговий воркбук. Знайшли? ГО, так, ГО не цькуй, хештег не цькуй, все не цькуй. І донизу гортайте, будь ласка, там є проєкти. Так, так. Ось там є проєкти. І ось є антибулінговий воркбук. Можна, будь ласка? Так, це антибулінговий воркбук, цькування в школі. Ви прочитаєте, так? І він у вас на екрані. Він скоро з'явиться в продажі, але вам він дістається безкоштовно. Це титульна обкладинка цього воркбуку. Ось вона виглядає так. Розробляло її видавництво «Шкільний світ». І хто захоче, підійде, я вам можу скинути на флешку. І ви зможете використовувати його в роботі з дітьми. Якщо немає флешки, я його залишаю тут і потім якось собі скинете. Добре? От, антибулінговий воркбук, увага на екран. Тут були рецензенти, розглянуто на кафедрі психології університету Григорія Сковороди в Переяславі. Цькування в школі – звична справа. І з цим учні та учениці зіштовхуються не щодня. Ви будете тримати в руках воркбук, зараз ви на нього просто дивитесь, який має справжню місію – подолати цькування. Зараз ми з вами познайомимось із зірковими історіями, зможемо написати лист собі майбутнє та розслабитись, розфарбовуючи малюнки антистрес. Звісно, ми цього робити не будемо. Ще дізнаєтесь, що саме є цькуванням, як із ним боротись і як його подолати. От, там трішки буде про нас, про громадську організацію. Ви зможете завітати на Instagram сторінку, на YouTube канал. Ось ви бачите. Зараз можна відсканувати QR-код, зайти на YouTube канал, хто хоче. На Instagram-сторінку бажано зараз підписатись, тому що ми зараз будемо виконувати вправу, яка от нам необхідна. Тому підписуйтесь, будь ласка, на Instagram. YouTube канал ми залишимо, а от Instagram нам необхідний зараз для роботи. Ага. Кожній порі року потрібен Instagram. Хоча б один. Так. У нас немає публікацій. І поки що не буде. Підписуємось в Instagram. Вони були. Потім я психанув і видалив. Підписались всі? Так. Я думаю, з воркбуком ви обзнайомитесь потім, так? Він прекрасний. Його робили з любов'ю. І ми залишимо ці зіркові історії. Там про Аню Сідакову, про кого ще, не пам'ятаю, довго вантажиться Олексій Дурнєв. Ну, діти люблять цих персонажей. І моя є історія. Сторінка відвертості. Цей воркбук взагалі
розрахований для того, щоб дитина після роботи з ним порвала його і спалила. Різні антибулінгові вправи, колаж мрій. Твої дії, якщо життєвий бумеранг. І потім можна ще інстаграм-сторінку створити. От зараз ми це будемо виконувати. Уявіть, що перед тобою сторінка з інстаграм. Тут ти можеш створити пост про цькування, випадок із життя, звернення до кривдників, або просто ставлення до цього явища. Так, тут є уявна сторінка, ми ж розуміємо, що не всі діти є в інстаграмі, так? Як от, наприклад, зараз у нас. Перед вами уявна сторінка, ми всі разом створюємо пост про випадок із життя, або звернення до кривдників, або просто ставлення до цього явища. І потім завантажуємо до інстаграму із хештегом, який ви побачите скоро. Хештег з'явиться на екрані. Я вам піднесу хештег. На виконання цієї вправи у вас буде, давайте, 3 хвилинки достатньо. Я створив, придумав. Все. Підписались? Відкладіть. Тепер вам потрібно групою створити допис. Ось на дошці, бачите? Перед тобою сторінка в Інстаграм. От виконуємо зараз цю вправу. Ні, не тут. В групі. Зараз я поясню. Так, тепер я поясню зараз. Прекрасний цей воркбук, і я вирішив, щоб ми зараз його використали теж на практиці. Так? Ми створимо, кожна пора року створить свій допис в Інстаграмі, завантажить її з хештегом і візьме участь в міжнародному конкурсі дописів, який зараз в Україні є. Він дійсно є. Хештег потрібен. Хештег я зараз знайду в телефоні, телефон на зарядці просто. От. І поки я буду шукати хештег, ви можете вже креативити. Давайте 3 хвилинки, я думаю, ми зробимо це. Суть конкурсу – це такий конкурс флешмоб на підтримку вчителів. Він називається «Цькування вчительства в мистецтві». Потрібно обрати будь-що, створити якусь малюнок, можливо, фото, навіть ви можете сфоткати себе. І ось оцю прекрасну цитату ви теж можете надрукувати, і обов'язково, щоб був хештег. І, в принципі, підписатись на сторінку, яку ви вже це зробили, і все, ви станете учасниками та учасницями цього конкурсу. Потім 1 листопада буде підсумок цього конкурсу, і той допис, який набере найбільшу кількість лайків за хештегом, отримає подарунок. Умови конкурсу є, вони на сайті іншому, на цьому ж сайті. А зараз ми будемо працювати просто за 3 хвилинки. Добре? Вам дати що для роботи? Я можу дати все. Так. Ви можете брати все, що є тут. 3 хвилини. Я шукаю хештег. Ви зрозуміли, що робити? Дивіться, вам потрібно створити разом один допис в Інстаграмі з одним хештегом. На своей странице. На своїй сторінці. Хештег ваш. Хештег мій. І тоді ви будете брати участь в моєму конкурсі, і все буде. Зрозуміло? Зараз я знайду. Він просто...
Щоб ви розуміли, я на ходу вот это думаю, потому що що-то я понимаю. Хэштег надо писать от кем? Нет, нет. Я зараз дам хештеги. Если что-то такое, буллинг, да, относится, Ви можете будь-що. Але таким чином я вже зрозумів, що ви можете взяти участь в моєму конкурсі. Зрозуміли? Чим хотіть більше, як один і тот же. вот, Зараз я смотрите, знайду. И к нему много сердечек. И к нему много маленьких сердечек. И все Але коли маленькие це було. Але ж ми ще ж беремо участь, чия команда переможе, тому у вас повинен бути креатив. Я знайду зараз хештег. становимся быстрее сердечек. Скорее, понятно. Делаем короче, быстрее. Кто будет фоткать? Все, ви шукайте. Ви вже молодці. Так, ви все зрозуміли? Да, чистые листы. Можна. Беріть, будь ласка. А можно нам много? Много нельзя, можна рвати. Можно рвать. Можна. Ой, Ідіть. Творіть, будь ласка. Так, ви зрозуміли, чи вам пояснити? Я на ходу думаю просто. Таким чином ми будемо брати участь в конкурсі. Мы зрозумели. Ви зрозуміли, так? І це буде круто. Вам потрібно створити допис групою про будь-який випадок, там, наприклад, складу. Ви вже пошкодували, що прийшли. Да, от умови конкурсу тут. Ні. Ви просто не читали, тому ви зараз ось умови конкурсу. Дивіться. Потрібно за цим хештегом, ви його вже навіть знайшли, бо я б довго шукав. От, оце обов'язково хештег. Але ми ще додаємо «Еткем Білорусь» і все буде круто. Угу. От той хештег можна, я десь напишу його. Що? Почекайте, будь ласка, зараз. Вам допомогти? Да, перелистнуть. Та я хештег вам пишу. Вот так, садитесь. И руки... Не, выше. Так. Пускай так взять, но это не вот так. И руки вот так. Вот так. Вы сердце. Так ви виграти хочете. Мене вже всі групи. Не надо, так. Сели? Ладошки. Так, тихо. Вот так. Туда смотрим все. Мне кажется, получилось. Ну, посмотрите, Получилось огонь. Гляньте. Так, Это делай. был первый дубль. Дивіться хештег. Фоткайте. Фоткайте фоткайте вот это. Хэштег Вот быстрее. это сфоткайте. Нашу идею не перенимать. А я вже її... А Я вже забив. Вы уже Можна. запутались. Отлично. Так? Те, куда посылаем? Ви молодці. Девочки, фоткаємо хештег быстро. У нас есть идея, но не хватает людей воплотить. Лена Озерова. Зима, допоможіть, будь ласка, весні. Да, так, Нам треба люди. пожалуйста. Лена, Коли ласка, подойдіть, будь ласка. она сделала. Сфоткали? Все, сфоткали? Да. І літо. Ні. Літо. Сфоткайте, будь ласка, хештег собі. Что надо делать? Что надо делать? Давайте я з вами, я допомагаю. Кулак. Это что надо делать? Кулак показувати чи що?
кулак, палец указывающий или Я как могу ваши бить, понятно. могу ногой. Да, вот. Диви, ушел в себя. У меня был носок утром, я ушел в себя, вернусь не скоро. Ну не вернусь. Я понял. Как будто это просто шаг. Я понял, я сейчас буду бить. Да, на секунду. Ты фоткать сверху будешь? Нет, кулак. Кто-нибудь Быстрее, кулак, бо я кто-нибудь сейчас упаду. У мене ноги. Люди, я упаду. На белу. Может быть, вы лучше это сфоткаете? Получилось, что не очень. Очень ближе надо было подойти. Слушайте, давайте мы просто ей удобнее запрыгнуть. А я Давайте. Да, давайте сделаем. Так, смотрите, ребят, может, кстати, по-другому попробуем. Главное, старайтесь, чтобы равно не было видно. Так, кулак ударяешь. Так. Да, да. Ура! Есть? Нет. Я ж нічого не вижу. Ну что, да. Але ви його можете красивенько потім фільтрами делать. Все, нормально. Фу. А хтось за часом слідкує? Прекрасно. Все. Давайте тепер швиденько завантажуємо хештеги. Коли завантажите, скажете, добре? А скільки ще часу є? А хто відає? Бо щось ми з вами довго працюємо, напевно. Я не втомився, я можу до 8 вечора. Я можу залишитись на 2 роки і поїхати по програмі «Учитель Білорусі». І все буде отлично. Ще 5 хвилин. І я не встигну зайти в Інстаграм. О, горе. Тоді настав креативний момент. Апогей нашої зустрічі з вами. Що це буде? Що це буде? Це буде розіграш чи не розіграш? Давайте вивантажите зараз допис. І той допис, який набере найбільшу кількість сердечок за 1 хвилину, отримає подарунок з України. Для цього в нас буде секундоміром мій телефон. А в кого мій телефон? Дівчата, в кого мій телефон? В кого мій телефон? Правильно мы сделали? Да, де мій телефон, дівчата. Уже дети лайкают. Молодці. Той допис, який набере найбільшу кількість балів, отримає подарунок. С хэштегом. Да. А де мій телефон? А мы цыгане. Я це понял. Можна, зараз. Прикрепляем. Не тут. Вообще не здесь. Где? В Инстаграме. Інстаграм або Фейсбук. Давайте в Інстаграмі, вони всі в Інстаграмі. В Инстаграме. В Давайте Инстаграме меня нема, я имею Ось нема. ваші групи є Інстаграм. Есть. Прекрасно. Ви можете будь-яку фотку завантажити. Давайте я вам сброшу этого. Я просто вас не это. Мы не успели Що ви сделать. мене не чуєте? Треба було до вас. Через Я розумію, так.
Найдіть мій телефон, будь ласка. Телефон свой потерял. Типа цыгане, я понимаю. Разобрали все. Так, поки ви вантажите, я так розумію, ви забрали мій телефон спеціально для того, щоб ми не зрозуміли, хто переможе. Тому гостинець отримує Імагуру. Женя, можна вас, будь ласка? Ми вже закінчуємо цю зустріч. У нас було 5 хвилин, 3 хвилинки. Я дякую вам всім за роботу. Хто встиг, хто не встиг. Ви можете це зробити трішки пізніше. І Інстаграм буде радий, якщо там буде допис з хештегом НецькуйТічер. Це ж все для нас, вчителів, наставників. От, Женя є? Немає. А Настя? І Насті немає. Добре. Тоді давайте ми оберемо не за кількістю лайків, а за кількістю оплесків. Так, і підведемо роботу. Як ми увидимо. Ну, я думав побачити кількість лайків, але в мене зник мій телефон, розумієте? Чужі, за хештегом. Інші дописи ви можете побачити за хештегом. У мене зникнув телефон, тому зараз ми його не будемо шукати. Ми визначимо, яка пора року перемогла, за оплесками. Оплески обираю я. Тому, будь ласка, аплодуємо зараз. Оплески обираю я, так. Ми аплодуємо зараз саме вам, вашій порі року. Будь ласка. Ви осінь? Осені. Аплодуємо осені. Ура! Молодці, дякую. Аплодуємо зимі. Аплодуємо весні. І ще раз аплодуємо, я погано почув. Аплодуємо літо. А тепер знову ще раз, бо в мене проблеми зі слухом. Поаплодуйте собі. Так, я розумію, що все було круто, але переміг я. Тому ваш подарунок я залишаю в Імагуру. Це вам, будь ласка. Так, це тарілка з Харкова, столиці еткемпу українського. Хай вона залишиться тут, щоб ми не бились. Правильно? Все, я вам дуже дякую за роботу. Вибачте, якщо щось було не так. От, я дуже хвилювався, тому що я не розумів, от люди ходять це до нас чи не до нас. І минулого року було на тому поверсі, і там, ви зрозуміли, так, було якось більш зрозуміліше. Гарного вам дня. Бажаю вам бути завжди щасливими, здоровими і любити себе.